Молодіжна громадська рада спільно із проектом «Юрепорт Україн» запустила опитування щодо молодіжної політики міста Хмельницького. Воно наразі вже активне у каналах «Юрепорту», це саме у Телеграмі та у месенджері Фейсбуку. Ось, до нього долучитись може кожен бажаючий. Якщо є безліч ідей, пропозицій, ініціатив, звичайно, долучайтеся. Усі запитання є анонімними, безкоштовними та онлайн-запитаннями. Ось, не потрібно там писати досить великі відповіді, все робиться дуже просто, в один клік. Просто обираєте правильний варіант відповіді, обираєте те, що вам близько, і даєте відповідь. Якщо ви хочете долучитись у Телеграмі, ви повинні знайти канал бот Юрепорту і надіслати коротке повідомлення із абревіатурою МГР. У Фейсбуці, у месенджері ви повинні спочатку знайти сторінку Юрепорту і далі у приватні повідомлення так само надіслати коротесеньку абревіатуру МГР.